Сотні поламаних доль. У Львові провели акцію на підтримку бранців Кремля. Люди вимагали звільнити з російського полону наших моряків та припинити утиски і етнічні зачистки кримських татар на окупованому півострові. Як все відбувалося? Далі в сюжеті. Більше 2,5 тисяч кримських татар, які змушені були поїхати з півострова після окупації, мешкають у Львові. Енвер Бекіров з родиною переселився до міста Лева 5 років тому. Їхав з Криму поспіхом. Взяти всі необхідні речі не було можливості. Стало зрозуміло, що певні події вже є незворотніми і є певна зона небезпеки, в тому числі для родини. Тому я змушена була зі своєю дружиною і зі своїм малим, якому на той час було 7 місяців, дитячий візочок, валіза, потяг, залізничний вокзал міста Львів. На акцію Енвер прийшов, щоб підтримати тих, хто залишився на окупованому півострові і зараз потерпає від репресій російської влади. Подію організувала кримськотатарська громада Львова спільно з місцевими активістами та небайдужими містянами. У центрі міста розмістили стенди зі світлинами політв'язнів. За 5 років кремлівська влада запроторила за грати більше сотні кримських татар. Їх переслідують за вірність Україні, національність та релігію. Через репресії без батьків залишилися вже 170 дітей. В Криму зараз відбуваються есесівські репресії проти Кремли. Пропадають безліч людей. Грозяться зброєю ФСБшники старшим людям, погрожують їм тюремним ув'язненням. Це насправді є жорстокий режим. Уже арештовують і жінок, і людей похилого возрасту, знаходять наркотики, оружие, людей, котрих не було і не може бути такого з собою або в будинку. На акції згадали й інших жертв політичних репресій, зокрема полонених українських моряків. Десятки людей символічно тримали у руках синьо-жовті кораблики з іменами кремлівських бранців. Ми вирішили, що звертатися до Російської Федерації немає сенсу. І ми звернулися до світової спільноти, до інших громадян інших країн з проханням, щоб вони не записали відеоролики зі зверненням до свого уряду, до свого народу, щоб вплинути і тиснути на Росію. До акції долучилося більше сотні людей, і організатори обіцяють, що такі заходи проводитимуть регулярно, щоб нагадувати пересічним громадянам про злочини країни-агресорки. Ріана Алієва, Заман, АТР.